фішинговий сайт під виглядом допомоги від держави. Поліцейські викрили жителя Одеси, який обманом отримував інформацію про банківські картки українців. Викрили чоловіка, співробітники управління протидії кіберзлочинам в Одеській області, департаменту кіберполіції Національної поліції України, спільно з працівниками слідчого управління Головного управління Національної поліції в Одеській області. Поліцейські встановили, що житель Одеси створив і розмістив у популярних соціальних мережах посилання на сайт, зовнішній вигляд якого повністю копіював дизайн сайту державної допомоги в рамках програми «Е-підтримка». З переходом громадян за посиланням з фішинговими формами по грошову допомогу від держави, зловмисник отримував реквізити їхніх платіжних карток – номер, код, термін дії та інші. У подальшому, маючи всю необхідну інформацію, правопорушник здійснював несанкціоноване втручання в інтернет-банкінг і трансакції з банківських рахунків потерпілих. У такий спосіб зловмисник з липня по вересень 2023-го ошукав двох жінок та двох чоловіків. Загалом потерпілим він завдав матеріальні збитки на суму майже 16 тисяч гривень. В ході проведення санкціонованих обшуків за місцем проживання правопорушника поліцейські вилучили мобільні телефони, комп'ютерну техніку та інші речові докази протиправної діяльності. Поліцейські затримали фігуранта в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та повідомили йому про підозру за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України, а саме у заволодінні чужим майном шляхом обману, тобто шахрайстві, вчиненому шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки повторно. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років. Суд задовольнив клопотання слідчих та обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Справа внесення застави. Слідчі дії тривають.